Зараз, якщо Зеленський хоче продовжити ось таку політику, він має зробити те, що поки що не зробив Порошенко. Підписати указ про надання українського громадянства. Я не знаю до кінця, якої кількості людей, говорять про близько 1000. Я думаю, що все-таки трошки менше росіян, які в період з 14, 15, 16 рік приїхали в Україну, і хто зброєю, хто політично відстоював нашу незалежність, зокрема в боротьбі з Російською Федерацією. Такі люди є. Ілля Пономарьов, російський опозиційний політик, який, та я нагадаю, єдиний, хто проголосував проти анексії Криму, про це неодноразово наголошував і звертався до діючого президента Петра Порошенка. Зокрема, наскільки мені відомо, Іллі Пономарьову теж є подання про надання йому українського громадянства. Тобто є люди, які приїхали, які, тобто це не якісь ефемерні росіяни, які ми можемо давати громадянство, і конкретні люди, які вже, як на мою думку, заслужили, і дехто кров'ю, право вважатися українцем. Ну і путінський указ – хороший повод. Якраз це чудове продовження цієї історії, якраз це вже буде не стільки заяв. Для цього треба інаугурацію, власне, пройти процедуру. Але як перший крок новообраного президента, я вважаю, що це чудовий і піар-хід, і, власне, відповідь на цю історію. Тобто ми розуміємо, що це все одно будуть якісь асиметричні речі. Вже жарти були стосовно того, що ми можемо там китайцям пропонувати транзитом через українське громадянство отримувати російське. Різні ідеї були, але насправді ми маємо розуміти, що поки що на ці речі у нас відповіді конкретної немає. Але нас заганяють оці от флешки, і нас в цьому випадку, все, у нас новий президент. Хто б як ставився, хто як не ставився, час забути про ці моменти і розуміти, що заганяючи новообраного президента, заганяють Україну в ці рамки. Тому, відповідно, з цим треба починати боротися. Але, наскільки мені відомо, прямо по розмовам з представниками діючої політичної еліти, про підготовку такого указу вони знали давно і знали з вересня. Тобто, треба було щось з цим робити.